31 березня відбудеться дуже важлива подія для українців. Перший тур президентських виборів 2019 року. І, зокрема, будемо говорити про те, як же ж зробити так, щоб все пройшло максимально чесно, щоб відбулося якомога менше правопорушень, з нашим сьогоднішнім гостем Валентин Білянський, заступник начальника головного управління національної поліції Хмельницької області, в нас в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і перш за все, ми сьогодні вже говорили про те, що відбулися деякі такі покращення, напевно, спостерігання за виборчим процесом, зокрема, і камери встановлені, так, в об'єднаних виборчих комісіях і окружних виборчих комісіях, пробачте. Є ще якісь такі нововведення, які, ну, до цього моменту, яких не було, яким чином поліція може спостерігати ще краще за тим, щоб не було правопорушень? Ну, я хотів додати, що не на самих об'єднаних виборчих комісіях всередині, тому що ми отримали листа від Центральної виборчої комісії. Всередині, власне, і не можна. Так, так. Тому тільки лише навколо, по периметру, для того, щоб спостерігати, що відбувається навколо. Крім цього, з п'ятниці працівники поліції взяли під цілодобову охорону ці самі окружні виборчі комісії. І вже з сьогоднішнього дня розпочинається видача бюлетнів, і всі наші працівники заступають на охорону бюлетнів на дільничних виборчих комісіях. А як цей процес буде відбуватися? Це будуть прикріплені працівники, так, які будуть прямо біля них? Більше того, вони вже прикріплені ще 3 тижні назад. До кожної виборчої дільниці прикріплений працівник поліції. І на сьогоднішній день вони всі отримали відкріпні талони для того, щоб могли проголосувати. В попередні роки в нас були трошки з цим проблеми, тому що працівники поліції фактично були позбавлені можливості проголосувати. Тому що вони зазвичай чергували на дільниці, разом з тим проживали на іншій дільниці і не могли, таким чином не могли проголосувати, якраз віддати свій голос. Тому в цьому році була обов'язкова вимога Національної поліції забезпечити попереднє виставлення нарядів, для того, щоб кожен працівник міг подати відповідний рапорт, відповідну довідку до підрозділу реєстрації, для того, щоб міг проголосувати за місцем, так, за місцем чергування. Про те, як буде відбуватися, власне, під час виборів, так, 31 числа, як буде спостерігання за дотриманням законності, ми знаємо, що там також за периметром буде спостерігати, так, поліцейські здебільшого? Поліцейським заборонено знаходиться в приміщенні, де відбуваються вибори. І вони будуть поза цим приміщенням. Чи це буде інше приміщення, чи це буде на вулиці, це вже буде вирішуватись в кожному конкретному випадку. А за чим конкретно буде спостерігати? І скільки, до речі, ось скільки кожна їх дільниця має правоохоронців? Великі дільниці в нас є по 2 поліцейських, у нас буде, тому що крім наших поліцейських, ми також попросили приданих сил. Зокрема, сьогодні вночі вже приїхало 35 співробітників центрального апарату органу управління для надання допомоги. І крім цього, ще прибуде 50 курсантів Національної академії внутрішніх справ, які будуть другими номерами надавати допомогу поліцейським, чергувати на самих великих дільницях, де велика кількість населення. А ось, до речі, якщо про практичні поради, якщо людина стала свідком того, що відбувається якесь правопорушення, що потрібно робити? Звертатися там до поліцейського, якого вона побачила за межами ділянки, чи дзвонити в поліцію, чи все як разом правильно найкраще це робити? Це все разом і поліцейському повідомити, який поруч. Разом з тим, поки вона шукає цього поліцейського, можливо, швидше буде набрати 102 і автоматично вже піде виклик тому наряду, який знаходиться поблизу. І поки вона знайде поліцейського, вже і наряд під'їде, і так краще вже буде документувати і працювати з цими. За чим потрібно слідкувати в першу чергу, так? Що це можуть бути за правопорушення і в разі яких правопорушень звертатися до поліцейських, власне? В разі будь-яких правопорушень. Починаючи від появи в нетверезому стані там поблизу дільниці, коли людина розуміє, що цей громадянин може вчинити будь-яке якесь дрібне хуліганство чи будь-що інше. Або коли, наприклад, звичайно, поліцейський заходить, може заходити за це приміщення за запрошенням голови, членів виборчої комісії, секретаря, так, коли там безпосередньо відбувається якесь правопорушення. Якщо говорити про решту громадян, то потрібно звертати увагу на все фактично. Коли ми бачимо, що людина після голосування виходить і підходить до когось, щось демонструє, чи з телефону, чи, можливо, з фотоапарату, чи будь-яким іншим чином. І так, один, другий, третій, це вже є таким візуальною ознакою, що може бути здійснювати злочин, підкуп виборців. Тому краще перевірити,
працівники поліції, повідомити працівникам поліції, вони підійдуть, перевірять, що це за громадянин, чому до нього підходять, які. Адже це може бути фактично банальний екзит-пол. Так? Ми знаємо, що в кожному випадку це така форма, яка дозволена на сьогоднішній день опитування після проведення виборів. Але не всі громадяни розуміють, що таке екзит-пол, і можуть сприймати це як підкуп виборців. Але, чесно кажучи, деколи краще перестрахуватися, тому що ми перевірили, що це дійсно якась організація громадська і так далі, що це, ну, нічого спільного з підкупом виборців немає. А ось, до речі, за час вашої роботи у правоохоронних органах, я ж розумію, там не одні вибори відбувалися. А якісь, можливо, ось за попередні рази, які найбільш кричущі правопорушення були? Або, можливо, таких якихось дуже явних не було? Чи були дуже давно, але запам'яталися? Ну, в мене особисто не було. У нас більш-менш все спокійно відбувалося. Разом з тим, хотів би застерегти наших громадян, що за минулі вибори в нас на сьогоднішній день маємо факт, коли організатор такого підкупу виборців, жіночка, в якої діти маленькі там і так далі, отримала 5 років реального терміну перебування в місцях позбавлення волі за організацію такого. Це у Хмельницькій області? Ні, це в Україні. У нас вже є такий прецедент. І, тобто, ви знаєте, що саме основне – це от цей період встановлення законодавства, період його практичної реалізації. Коли вже є прецедент, далі вже простіше працювати решті правоохоронних органів. А, до речі, ми говорили про екзит-поли, так, і про те, що перевіряється, чи це якась схема, чи це екзит-пол, і за допомогою поліції, зокрема. А чи є вже попередні дані, до прикладу, в поліції, якесь співробітництво з екзит-полами, щоб вже не по факту перевіряти, так, що це за людина підходить і чому її там демонструється, чи про щось запитує, а, до прикладу, поліцейські, які прикріплені до цієї дільниці, вже знають, що там працює екзит-пол. Чи є ось? Ні, на даний момент такої інформації немає, тобто організації, які здійснюємо, поки що звернення не надходили, але сьогодні ми маємо розуміти, що сьогодні лише 28 число, і ще декілька ще днів є, можливо, і надійдуть звернення. Але це не є обов'язковим для нас. Тобто люди можуть прийти попрацювати на цій дільниці, фактично, по великому рахунку, після обіду вони можуть піти на іншу дільницю. Тому якесь прикріплення, я думаю, що в цих громадян точно немає. А з громадськими активістами чи відбувається якесь співробітництво також? Цьому? Так, звичайно. Це опора. У нас співробітництво ще з минулих, позаминулих виборів. Ми постійно працюємо, звірюємо результати. Постійно, якщо вони виявляють порушення, вони повідомляють, десь в інтернеті знаходять, відповідно, у нас постійне співробітництво. І з керівником постійна переписка, це спільні і прес-конференції, спільні якісь заходи, навчання. На головному управлінні ми організовували навчання, де один з представників опори проводив роз'яснювальну роботу, коли є порушення, коли немає порушень. Крім цього, працівникам поліції буде видано кожному, на кожну дільницю, кожному наряду, кожному екіпажу дві книжечки методичних рекомендацій. Одна розроблена нашим департаментом превентивної діяльності. Там все так банально, трошки простіше, схеми, табличка і три колонки. Порушення дії працівника поліції. Порушення дії працівника поліції. Є інша розроблена опора, яка також надрукована, і ми також вручаємо це, але там більш все зрозуміло, схеми, малюнки і так далі. Тобто про те, які порушення, яким чином, як документувати і так далі. Ну, я ще хочу запитати останнє питання, напевно, під час нашої розмови. Після того, як вибори відбудуться, так, вже зачиняється виборча дільниця, але робота поліції на цьому не завершується. Ні. Що далі відбувається? Робота поліції завершується після здачі дільничної виборчої комісії бюлетнів на окружну виборчу комісію. Тобто навіть не поїздка в окружну виборчу комісію, тому що ми знаємо, десь бувають неточності в протоколах. І комісія зобов'язана повернутися на дільницю і переробити протокол, навіть якщо там технічні якісь питання. І працівник поліції знаходиться до того часу, поки голова і члени виборчої комісії йому не подякують, скажуть, що протоколи ми здали, ми пішли додому, тому ви також відповідні. Тобто весь процес відслідковується. Так, від початку і до самого кінця. Ми вам дуже вдякуємо за те, що сьогодні до нас завітали. Будемо дуже сподіватися на те, що і у ваших співробітників також буде якомога менше роботи під час виборчого процесу. Так? І що порушення не виявляться не через те, що погано за ними спостерігали, а через те, що їх не буде взагалі. Так, дякую. Я також на це сподіваюся. Дякую за запрошення.